З початку березня на Рівненщині вирують пожежі. Горить трава і часто за собою забирає людське життя та нищить майно. Місяць ще не добіг середини, а підрозділи пожежно-рятувальної служби області вже загасили 33 пожежі, які сталися від загоряння сухої трави. До слова, з початку 2015 року виникло 216 пожеж різного характеру. За словами заступника начальника головного управління ДСНС у Рівненській області Олега Панюка, основна причина – безвідповідальність людей. А 50% всіх пожеж весною стаються саме через випалювання трави. Разом з тим це спричинило зменшення популяції зайців, які часто дають припліт в кублах з трави. Попри цю сумну статистику, існує ще більш сумна реальність. Винних в пожежах часто не лише не вдається затримати, але й у разі затримання проблематично довести причетність до пожежі. Нерідко порушники самі, які підпалили сміття, надають пояснення, що вони його не підпалювали, а власне прийшли його тушити пожежу. Та попри це, з початку року все ж вдалося притягнути до адміністративної відповідальності 21 особу за спалювання сухої рослинності та 45 осіб за порушення правил пожежної безпеки. Покарання у подібних випадках – штраф від 17 до 51 гривні та від 51 до 170 гривень. Попри те, що сума штрафу символічна, палі зобов'язані відшкодувати збитки. Якщо, приміром, вигорів 1 гектар лісу, ця сума може сягати сотень тисяч гривень. До слова, однією з наймасштабніших пожеж було загоряння 2,5 гектарів лісових масивів на Сарненщині. Та винуватців не знайдено. Там, де згоріла якась частина лісу, як правило, приїдемо, наприклад, в лісі, це, знаєте, декілька кілометрів, десятки кілометрів, поки приїдемо, частина лісу згоріла, і там порушник тільки десь підпалив, і він зразу пішов. Поки ми під'їдемо, техніка під'їжджає за 10-15, навіть більше хвилин, то за порушника немає. Через те там самі збитки, які ми зупинити не можемо, це дійсно, ці збитки нанесені державі. Попри те, що рятувальники працюють у посиленому режимі, необережність та безвідповідальність людей викорінити важко. Навіть штрафними санкціями і попри усі проведені роз'яснювальні роботи серед населення. Це не означає, що люди подумають, що, слава Богу, реагують, значить будемо далі палити і таке інше. Ще раз звертаючись до всіх, хотілося попередити, що це є небезпечно, в першу чергу, для вашого майна, для вашого життя і здоров'я. До речі, серед оштрафованих неодноразово фігурували працівники ЖКГ за спалювання листя в парках. Штрафування передбачено і для жителів сільської місцевості. Контроль за подібними прибираннями територій покладено на сільські та селищні ради. Проте, якщо у місті існують спеціальні служби по вивезенню сміття, то де подіти непотріб у селі, питання більш проблематичне. Про шляхи його вирішення розповів начальник екологічної інспекції у Рівненській області Олег Семенюк. Тема є дуже проста. Компостування тих відходів, які підлягають компостуванню, які не підлягають, вивозити на сміттєзвалище або до сміттєзбиральних машин. За словами першого заступника начальника Рівненського облуправління лісового та мисливського господарства Сергія Івашенюти, щоб вберегти ліси від пожеж, потрібно дійти до рівня Європи. І не лише в каральному плані, але й у зміні свідомості громадян. Та до цього поки ще далеко. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.